Доброго дня, пане Павле. Добрий день, слава Україні. Героям слава, всім українським захисникам слава. Для мене героями є всі захисники України, які зараз знаходяться в лавах Збройних сил, або які, ну, це теж є, загинули за нашу батьківщину. І всім їм вічна слава та наша шана. Я мушу представити нашим глядачам, що нарешті я спілкуюсь з дуже приємним та важливим для мене співрозмовником, це Павло Лакійчук, керівник безпекових програм Центру глобалістики, який має назву «Стратегія 21». Військовим експертом, звичайно ж. Доброго дня. І, пане Павле, вже я мушу професійно вивчати, моніторити все, про що пишуть орки. Все, про що пишуть як федеральні, так і опозиційні російські видання, і собкори, деякі військові, які є зараз, воюють військові злочинці проти України. І вже майже всі визнали, що є контрнаступ України, який вони намагалися не помічати з кінця серпня, не помічали. І ось два, ну, буквально вчора та сьогодні вибух. Виявляється, ми вже захопили Балаклею, я цитую те, що я прочитала, це під Харковом. Виявляється, що ми в Херсоні досягли деяких успіхів. Виявляється, що ми наступаємо, до речі, раніше британська розвідка писала, що на трьох напрямках. І ось нарешті ми почуємо, що про це може повідомити військовий експерт український. Ну, сьогодні 7 вересня. То я, з вашого дозволу, перш за все хочу привітати наших воєнних розвідників зі святом, з 30-ю річницею нашої воєнної розвідки. Про цих бійців ми чуємо мало завжди. Така в них доля. Але їх внесок в нашу оборону, в нашу майбутню перемогу дуже важливий, дуже значний. До речі, я люблю цей марш запорожців. Тож, їх внесок в нашу майбутню перемогу дуже важливий і дуже значний. Зі святом, хлопці, і перемоги вам і нам. Дай Бог здоров'я тим, хто бореться зараз, і вічна пам'ять тим, хто загинув за захищаючи нашу незалежність, територіальну цілісність. Навіть я маю таких знайомих, серед моїх знайомих є загиблі розвідники. І що ми можемо сказати про наш контрнаступ, що вже можна казати? Ну, власне кажучи, ви ж самі сказали, що британська розвідка говорить про три напрямки. Але так, якщо подивитися, три напрямки основних бойових дій. Це вони відзначають північ, харківський напрямок, Донбас, східний напрямок, і Херсон, це південний напрямок. Насправді, контрнаступальні дії і ініціативою володіє Україна по флангам. Це дуже розумний був підхід, коли розпочали наші вояки контрнаступальні дії на крайньому лівому фланзі на Херсонщині. Там, по-перше, дуже, мені здається, найзручніше оце правобережне угруповання противника розташовано для того, щоб його ліквідувати зі всієї лінії оборони. А згодом, як ми вже бачимо, і до контрнаступальних дій на крайньому правому фланзі, на Харківщині, на ділянках фронту, які забезпечують комунікацію противника між територією Російської Федерації і слов'янським угрупованням ворога. Оце саме удари на Балаклію, на бік Куп'янську, мають на меті перерізати ці шляхи. І як з оперативної точки зору обидві операції, вони є
дуже, дуже мають можливість на розвиток успіху. Так і з стратегічної точки зору вони міняють всю конфігурацію бойових дій. Адже противник вимушений під тиском Збройних сил України перекидати свої резерви з фланга на фланг, а плече-то у них довжелезне. Це від Херсону і до Харківщини. Це їм треба війська гнати через Крим, через Ростовщину, на північ, ну і навпаки назад. Фактично, ну, втричі більше плече руху, ніж плече для перекидання резервів Збройних сил України. Це наша величезна така перевага. Фактично, на ну, не на пустому місці, а Генеральний штаб змушує росіян кататись туди-сюди на неймовірні, ну, на величезні відстані, на сотні кілометрів. Це їх, безумовно, також виснажує. Отже, на півдні маємо фактичне оперативне оточення, угруповання противника 20-тисячного майже, а може й більше, угруповання противника на правому березі Дніпра. Воно відрізане від лінії комунікації, фактично відрізане, тобто там якісь тактична допомога вони можуть отримати з лівого берега, але в повному обсязі його забезпечувати вони не можуть. І по мірі методичного нанесення ударів і просування наших збройних сил, по мірі росту інтенсивності бойових дій, ті запаси, які вони мають на лівому березі, вони не безкінечні, вони у них вичерпуються. І зрештою, рано чи пізно оркам доведеться приймати рішення, чи вплав додому, чи зрештою під білим прапором прямувати, куди їх запросять. Там ситуація, бої будуть важкі, безумовно, там дуже велике угруповання ворога. Мені навіть здається, що Генеральний штаб Збройних сил України спрямовано певний час проводив тактичні дії, інформаційний вплив з метою заманити на той берег ворога побільше. Бо пару-тройку місяців тому на лівому березі у них було 3-4 батальйонних тактичних групи. А зараз там така велика банда росіян, і, власне кажучи, ніяких у них перспектив немає. Як написав там уже в ЗМІ, є один рашистський мент, що прошу звільнити мене з лав російської гвардії, бо загострення ситуації на Херсонщині. Втікати треба. Така ситуація на Харківському напрямку. Секундочку, давайте закінчимо з Херсоном. Тобто є вирогідність все ж таки, як ви гадаєте, я розумію, що прогнози ніхто не хоче давати, але є така невеличка вирогідність все ж таки звільнення цього берегу, який ближчий до нас, Херсона, це ще в цьому році? Я думаю, що так. Я думаю, що так, і треба розуміти, що все буде залежати від того, які мають сторони резерви для наступу. Ворог, ми бачимо, ми ускладнюємо їм маневр резервами. Цей третій армійський корпус, який вони казали, що от зараз підтягнемо третій армійський корпус і розпочнемо наступ в центрі, на сході, тобто на Донбаському напрямку. Вони вимушені його переважно були перекидати, знову ж розвертати звідти і через Крим кидати на Херсонський напрямок. Зараз, вони, можливо, доведеться їм тягнути його назад на Харківський напрямок. Власне кажучи, у них
проявляється нестача резервів особового складу. Це дуже важливо. Одночасно з тим, ми зараз такий період, коли ми ці резерви маємо, вони поступово до нас надходять, до нас повертаються ті воїни, які готувались в Британії, декілька десятків тисяч. От, здається, про 4 тисячі йшла мова. Так, зараз... Не десятки. Так, ну от зараз 4 тисячі має десь повернутись. Це перша хвиля, так скажемо, тих, кого запросили, тих, кого відправили на навчання в Британію. От. І це будуть вже не просто бійці, це злагоджені підрозділи, злагоджені, озброєні і підготовлені цілком за сучасними стандартами військові підрозділи. Це не групи бійців, тобто це дуже потужно. От. Крім того, підтягуються інші резерви, якщо наше командування зможе грамотно розпорядитись цим ресурсом, то я думаю, що успіх на Херсонщині цілком можливий. Пане Павле, і ще одне уточнююче запитання, щоб з Херсоном все було зрозуміло. Чи вірно я розумію, що нам не треба наші нести великі жертви, взагалі завжди, коли ми щось звільняємо, це великі жертви. Але якщо ці 20 тисяч бойовиків Російської фашистської федерації опинились в оточенні, ми просто можемо почекати, коли вони піднімуть свій білий прапор, коли вони залишаться без всього, і ми просто їх тоді візьмемо в полон, так чи ні? Ну, чекати — це таке дуже образне висловлювання. Тиснути на них треба, необхідно. От, що, в принципі, наші збройні сили роблять. Кожен день, кожну ніч по ним наносяться удари артилерійські не тільки по їх тилам, по переправам, а й по самому угрупованню, цьому правобережному. Знищуються не тільки великі склади вже боєприпасів, а навіть хаймарсами наносяться удари по конкретним скупченням живої сили противника, по артилерійським батареям. Насправді хаймарси, те, що ми ту тактику як використання їх по пунктам управління і по великим складам боєприпасів, власне кажучи, це теж не те, що наше ноу-хау, але як основний вид застосування їх не передбачалось. Власне кажучи, це ракетні системи поля боя, і їх основне призначення — це знищення артилерійських батарей, це знищення угруповань противника крупних. Власне кажучи, ми по мірі розвитку ситуації переходимо до їх класичного застосування, і звісно, що цілком ефективного. Одночасно наші війська в важких боях займають більш зручні позиції, вибивають противника з передових ліній оборони. Все це його виснажується, це ворога деморалізує. Головне, щоб, так скажемо, темпи не збавлялись. Ми маємо оперативну ініціативу, але, на жаль, не маємо оперативної переваги в силах. Тому тільки за рахунок майстерності наших командувачів, точного врахування своїх переваг і недоліків противника, ця операція буде ефективною і результативною. А тепер поговоримо, що там відбувається на Харківщині, бо саме Балаклія стала таким для рашистів тригером, чи як це сказати, коли вони там, в них просто вибух. Багато-багато панічних настроїв щодо цієї Балаклії. Розкажіть, будь ласка, що можна розповісти про це? Ну, власне кажучи, для рашистів це просто стало цілковитою несподіванкою. Насправді, подивіться інформацію росіян там 2-3 дні тому, вона зводилась до двох
до двох основних меседжів. Путін наказав за будь-яку ціну утримати Херсон, тобто вони визнають можливість його втрати, і Путін наказав за будь-яку ціну звільнити Донбас, звільнити Донецьку область. Тобто, от вони бачили два напрямки докладення зусиль, південь, ну, Херсонщина, грубо кажучи, і Донбас. На одному, на одній ділянці, я так думаю, за їх задумом, вони намагались утримати наші сили до того, як вони прорвуть нашу оборону на Донбасі. От, а потім вже розберемося. А тут виявляється і третій третє джерело бойових дій, третя позиція, на яку треба реагувати, і, ну, власне кажучи, досить несподівана, і досить, ну, через фактор, саме через фактор несподіванки у них зараз панічні такі дії, і найближчі години, найближчі дні, якщо Збройні Сили України цим скористаються з максимальним результатом, це буде добре. Бо насправді, ну, це на 2-3 дні, потім вони оговтаються і почнуть намагатись шукати шляхи вирівнювання ситуації, так скажемо. А я от дивлюсь зараз на карту і шукаю цей населений пункт, який має назву російською Вербовка. Він поруч з Балаклеєю знаходиться. Балаклея доволі віддалена ще до Харкова, але Вербовка – це близько, ну, буквально Балаклея, Вербовка – це одне і те саме. І пишуть російські ЗМІ, що там, ну як ЗМІ, пишуть знов-таки неофіційні ЗМІ, а телеграм-канали, де військові, де такі люди типу Гіркіна і такі інші, але частіше за все вони пишуть щось близьке до правди. Ось саме ці джерела інформації. І ось вони повідомляють, що в цій Вербівці є два отряди СОБР. СОБР – такі, ну, поліцейські, поліціянти російські, які опинилися так само в оточенні Збройних сил України. Ну, це так. Це Росгвардія і поліція. СОБР – це сводний отряд швидкого реагування, по-їхньому називається. Це фактично ментовський спецназ, який залучений в тому числі до вторгнення в Україну. Ну, як по півночі, по півдню ми бачимо, вони йдуть за, грубо кажучи, як гестапо за Вермахтом. Це збройні сили, підрозділи воюють, а оці гвардійці Золотова, їх задача – це зачистка мирного населення, приведення його в меридіан. Дозвольте, я перерву буквально на хвилину. Добре, почекаємо. Друзі, не розходьтесь, зараз будемо продовжувати. У нас експерт відволікся на важливу інформацію. Будемо на це сподіватися. У нас дуже добрі новини, тому нікуди не дівайтесь. Трошки почекаємо. Ясно, я розглядаюсь картою і бачу, що наші успіхи Збройних сил України в трьох, принаймні, щонайменше в трьох точках на карті, які доволі далекі один від одного, одна від одної.
Алло, алло. Так, так. Малий дзвонив. Важко. Сьогодні кажеш, що такого дня не було за останні місяці. Оце на Донецькому напрямку. Ми зараз ще робимо запис, пане Павло, тому а, не кажіть зайвого. Є. Не кажіть зайвого. Так, і що у нас відбувається в цій Балаклеї? Це доволі близько до кордону з Росією. Так от, крім за військовими, прямуються золотовські гвардійці, в яких задача – це приведення в упокору мирного населення, знищення людей, які мають проукраїнську позицію. Ну, така зачистка, грубо кажучи. Карателі! Ті самі карателі, яких вони так про нас кажуть. От, і те, що оточили, чи знищили, чи взяли у полон, там різні сплетні ходять, але факт той, що два підрозділи СОБРа виявились на лінії зіткнення, це свідчить про те, що ворог зовсім не очікував українського контрнаступу в тому районі. І наші військові зустрілись не з лінійними підрозділами, а з цими карателями, яких, які навчені в першу чергу вбивати і мордувати мирне населення. Давайте тепер трошки поговоримо про те, що на Донеччині, Луганщині. Ну, Луганщина вже, на жаль, вся захоплена, якщо я не помиляюсь. А на Донеччині все ще тривають важкі бої. І, наприклад, Пєсків. Вже неодноразово російські фашисти повідомляли про взяття Пєсків, а потім знов їх доводилось їм брати. Що там відбувається за вашою оцінкою? Ну, якраз там, в районі Пєсок, йдуть важкі оборонні бої. Противник дійсно намагається витіснити наші підрозділи, Пєски їхні. От, але далі наші вояки тримаються, і ми подивимось по результатам сьогоднішнього дня, що скаже Генеральний штаб. Важкі бої, хлопці тримають оборону. Пане Павле, ви знаєте, вже краще, якщо ми говоримо про важкі бої, зараз перейдемо до інших питань. Ваша думка, от просто ваша професійна думка. Дивіться, дехто каже, що ротація, там, де такі потужні обстріли, де дуже важка напруга бойових дій, вона дуже активні бойові дії, має бути ротація, ну, здається, офіційна позиція така, що декілька місяців мають там бути наші воїни. А самі воїни, з ким я спілкуюсь, мої друзі, які знаходяться на цьому ж передку, вони кажуть, що витримати можливо без повної деморалізації лише ну, декілька тижнів, ну максимум місяць. Яка ваша думка? Моя думка краще, коли це мир. Насправді нас не так багато, не така велика армія, щоб діяти, ну, за канонами так, як треба. А зараз треба розуміти, що ми і намагаємось проводитись контрнаступальні операції, тож сил це потребує на порядок більше. І ну, залишається тільки сподіватись і вірити в стійкість наших хлопців. Колись, зрештою, коли поженемо ми орків, я думаю, військ буде нас багато. Поки командування вимушено маневрувати тими силами, які воно має. Якщо вже зовсім підрозділи втрачають боєздатність, їх намагаються відводити в тил
на переформування, на відновлення боєздатності. Але да, дійсно, не раз на два тижні ротації відбуваються. Так. А в цілому, як ви оцінюєте на сьогодні, вже після більш ніж півроку цієї фази війни, як ви оцінюєте стан справ в нашому війську та в російському? Адже росіяни вимушені набирати в свою армію вже і бомжів, і зеків, і психічно хворих. Всюди є така інформація, розповсюджується оця таємна мобілізація, розповсюджується запрошення для боржників вступати до лав армії. Ну це ж не дуже висока кваліфікація, мені здається. І є наразі повідомлення про те, що безпілотники з Ірану, снаряди з Північної Кореї. Ну це про щось говорить нам чи ні? Про що це говорить? Ну, що стосується особового складу, то реально, ну от буквально день-два тому мені тут дізнався, що з одної із колоній суворого режиму російської майже 50 злочинців, які відбувають терміни від 10 і більше років покарання, записалися добровольцями на війну з Україною. Ну, такий контингент зараз іде в російську армію. Ну, це свідчить про те, що її професійний рівень падає на очах. Це, звісно, не свідчить про те, що взагалі всі російські військові стали або злочинцями, або бомжами. От, але там є елітні підрозділи, які мають дуже високий рівень підготовки, але їх стає в загальній масі все менше. І якщо говорити про середню температуру по палаті, то дійсно відзначається у росіян в першу чергу брак особового складу. Що стосується Збройних сил України, ну подивіться, військкомати, хлопці, дядьки відмовляють просто військкомат. Там, якщо ти не відповідаєш тій вусовці, яка тій військовій спеціальності, яка потрібна, чи віковій категорії, яка потрібна, зараз не кожен гідний цей громадянин може потрапити в армію, тому що йде досить жорсткий відбір кандидатів. Це обумовлено в першу чергу тим, що не вистачає більше техніки, щоб сформувати необхідну кількість підрозділів. Це досить складна така процедура, щоб треба, щоб була і одяг, і зброя, і техніка, і тоді можна скомплектувати відповідний підрозділ. Поки що нас стримує нестача військової техніки, і по мірі її надходження будуть формуються і будуть формуватись підготовлені підрозділи Збройних сил. Що стосується російської, у росіян з технікою ситуація, ну наразі вони в лютому кинули на нас все, що могли. Боєздатне, високої ступені боєздатності. Потім вигрібали і вигрібають по сусекам вже, як кажуть, те, що є. І в той час, коли Збройні Сили України отримують в той же час сучасну західну зброю, росіяни вимушені вибирати з баз зберігання вже свою зброю минулих поколінь. І цього не вистачає. Насправді, той вал снарядів, той вал боєприпасів, який він необхідний, власне кажучи, з Другої світової війни таких воєн, ну, мені здається, навіть не тільки на території Європи, це, кажуть, найбільша така війна після Другої світової на європейському континенті. Ну, по тривалості активної фази активних бойових дій півроку, мені здається, такої війни
за останні півсторіччя я не пригадую. І це призводить до величезного розходу боєприпасів, пального, техніки. Ну, росіянам залишається, крім того, що перебирати свої склади тривалого зберігання, все, що залишилось з Радянського Союзу, налагодити роботу військово-промислового комплексу без комплектуючих західних, якості його переформувати, а це дуже складно. Шукати зброю теж у партнерів. Але якщо у нас в Рамштайні зараз збереться майже півсотні країн, які готові допомагати Україні, то Росії зараз допомагати нікому. Фактично з'їздив Путін до Ірану. Іран і Північна Корея. От два союзники, два реальні союзники в світі, які готові допомагати Російській Федерації. Ну, це такий маркер, я б сказав, навіть чорна мітка, як в тому мультику про піратів. Бо це ж такі самі ізгої, підсанкційні країни, які їм нема що втрачати. Тут залишилось ще талібів запросити на допомогу. Більше ну чому? Ще є один союзник Сирія. Ще є Асад, який обіцяв він чи не обіцяв Путіну 40-тисячний контингент своїх сирійських маджахедів відправити в березні-квітні, але досі так сирійські воїни на нашому фронті не з'явились. Місяць тому там росіяни казали, що тепер Кім Чен Ін готовий виставити 100-тисячний контингент. Власне кажучи, я думаю, що один сирієць чотирьох північнокорейців вартий, і я думаю, що їх буде така ж кількість приблизно, як і сирійців на фронті. Щодо технічної підтримки, Сирія б допомогла потужно, у них зброї і так немає. Іран. Іранці запропонували безпілотники. Довго там говорили, чи зможуть іранці поставити свої безпілотні літальні апарати. Щоб зрозуміти, дійсно, Іран же ж виробляє багато різної військової техніки, приблизно на іранському. Тобто ці ж безпілотники, які просив Путін у Аятол, це колись збили іранці американський БПЛА, розібрали його і з підручних матеріалів виробляє щось на нього схоже. Дійсно, була інформація про те, що партію безпілотників доставили в Росію, але, як виявилось на полігонних випробуваннях, що вони, грубо так скажемо, що вони не тої якості, якою можна їх відправити на поле бою. Що будуть розуміти з ними росіяни, там доробляти, переробляти, чи нічого, хто знає. Так, я думаю, що іранці, як і білоруси, постачають Росії і боєприпаси. Насправді, боєприпасів для техніки радянського зразка, мілкого, середнього калібру, для стрілецької зброї у них є. І швидше за все цей струмочок потече в Рашу. Теж стосується і послуги від Кім Чен Іна. Насправді, у них також є зброя, є копії західних озброєнь, є навіть системи, подібні до МЛРС, які стріляють теоретично стріляють на 200 кілометрів, але вони стоять в горах і призначені для нанесення ударів по Сеулу, вряд ли чи Кім Чен Ін це віддасть,
А от боєприпасами артилерійськими цілком він може з Путіним поділитись. Так, будуть росіяни воювати північнокорейськими боєприпасами. Я не знаю, як на це до слова подивиться Китай, от, який дуже ревностно так споглядає за цією ситуацією. Ну, втім, подивимось. Я не можу гарантувати, тобто, я не можу оцінити якість тих боєприпасів, які поставляються Північною Кореєю Росії. Ну, свого часу, в 70-х роках, північнокорейці поставляли боєприпаси і артилерійські системи в Ірак-іракський конфлікт. От, тоді відзначали, що ці боєприпаси, ну, не дуже якісні. Чи змінилася їх якість в кращий бік, чи в гірший, за ці роки невідомо. І це все радянське, колишнє радянське озброєння, так? Яке колись Радянський Союз постачав? Ну, не зовсім так. І Іран, і Північна Корея, вони за допомогою Китаю, за допомогою Росії і Радянського Союзу намагались розробляти своє власне виробництво копій тих видів озброєння, які вони отримували, але треба розуміти, що в зв'язку з тим технологічним рівнем загальним, на якому перебувають ці держави під міжнародними санкціями, як правило, якісні характеристики цього озброєння дуже сумні. Однак ця Північна Корея якось змогла зробити ядерну зброю, так же ж? Це ж те ж саме, що і з іншою зброєю. Власне кажучи, ніхто північнокорейську зброю не випробував, як вона спрацює, ніхто не знає. З ядерною зброєю така ситуація, що у більшості країн вона не використовувалась в бойових діях, але є сам факт її наявності, незалежно від того, якої вона якості і на якому ступені готовності застосування вона перебуває, вже є таким стримуючим фактором. Ніхто не хоче цього перевіряти. А які ракети? Бо вони ж не тільки боєприпаси і ракети росіяни збираються у північнокорейців придбати. Про які ракети йдеться, ми, звичайно ж, не можемо прогнозувати чи щось говорити. Ну, швидше за все, це будуть протитанкові ракетні комплекси, яких досить багато у північнокорейців. Ну, які також це переважно старих радянських ПТРК копій. Ну, втім, при будь-якому розкладі, якусь допомогу російським збройним силам вони таким чином нададуть. Але я не думаю, що це зможе якось серйозно повплинути на хід бойових дій. Росіяни можуть значну частину зброї підняти з баз зберігання, і знову ж таки, на це потребується час, і її якось доволі низька, ну, такий результат. Зовсім інше питання щодо виробництва сучасних видів озброєння після накладення тих серйозних санкцій. Отут скільки цих систем росіяни зможуть випустити, це значно важливіше. І я сподіваюся, я думаю, що це виробництво буде значно обмеженіше. Ну, теж залежно від того, які запаси комплектуючих
росіяни накопичили на своїх складах. До слова, ось ця війна багато міфів розвіяла, в тому числі і про потужність і технологічність російського військово-промислового комплексу. Американці тепер мають змогу, і не тільки американці, розібрати російські ракети, які вони по нас пуляли, подивитись і сказати, що господі, а як вони взагалі літають? Тут ціла низка технологій 80-х-90-х років, що найменше. Ну, таке. Зараз, може, подивимось і на технологію іранців та північнокорейців. Але в них може бути, як я розумію вас, деякий запас цих деталей, які зараз вони купувати вже не можуть із-за санкцій. Ну, наприклад, цих самих мікрочіпів може бути якийсь запас. Так, так, мова йде про те, що певний запас у них цих виробів є, і вони намагаються виробляти. По-друге, ну, як вже наші колеги і партнери говорять зі своїх досліджень, росіяни намагаються використовувати в своїй зброї деталі подвійного призначення, які потрапляли в Росію після 2014 року, під виглядом для застосування для побутових там приладів. І дійсно таке є. Безумовно, це не та технологія, яка використовується сучасним західним зброярством, але нам від цього не краще. Ну, а те, що виявляється, це добре, щонайменше вторинними санкціями відрізаються ці ланцюжки поставок і цих комплектуючих, так скажемо, які, ну, виходить, йшли в обхід санкцій. Пане Павле, що ви очікуєте від чергового Рамштайну, який буде вже в цьому місяці? І чого нам не вистачає для такого, ну, насправді вже перелому в цій війні? Для того, щоб ми в іншу фазу перейшли, почали більш перемагати. Можливо, це тільки зброя, а можливо, ні. І якщо зброя, то наскільки нам її не вистачає? Ну, знаєте, колись в березні наші партнери постійно говорили там, яку будемо зброю українцям поставляти, наступальну чи оборонну. От, вже забули про це. Не тільки я тоді говорили, немає зброї наступальної, немає зброї оборонної. Вона вся зброя, яка може використовуватися для наступу і для оборони. Все залежить від того, як застосовувати зброю. І на ваше питання можу сказати, нам потрібна наступальна зброя в першу чергу. От. І дійсно, якщо дивитись на Рамштайн скептично, то очікування від нього великі. Тобто будуть несподівані досить, наскільки я знаю, пропозиції. І цей струмок, він буде розширюватись. Але якщо дивитись на Рамштайн оптимістично, то кардинального зламу, на жаль, не буде. Дійсно, нам би хотілося, аби були і ракети з дальністю стрільби балістичні до 300 кілометрів, і винищувальна авіація, і штурмова авіація нова, сучасна, покоління 5, хоча б 4+. Цих поставок, на жаль, поки що так швидко не буде. Дійсно, переговори по ним ідуть, складно десь ідуть, і зрештою ми їх колись отримаємо. Але це не буде цього місяця, на жаль. От. Тим не менше, ще раз повторюсь, ми чекаємо поставок дуже важливої техніки, саме для наступу, боєприпасів в першу чергу для наступу. Це зовсім це нові кількісні показники, тому що... Кількісні?
Ну, і якісні теж, але в першу чергу кількісні. Ви розумієте, що для наступу снарядів треба ще на порядок більше, ніж для оборони. Якщо у нас складність є на всю лінію оборони, ми не можемо поки що дійти паритету по засобам артилерійського ураження, перебуваючи в обороні, ні то для наступу нам цих боєприпасів треба значно більше. І чим швидше це буде відбуватись, тим живіше, тим реалістичніше будуть ті задуми, які починають зараз життя проводитись. Пане Павле, хоча б ви кажете, що цілком можливо, що вже цього року буде звільнена Херсон, це було б для нас важливіша, перш за все, така психологічна перемога. Але, якщо бути відвертими, все ж таки ви не сподіваєтесь, що війна закінчиться цього року. Перш за все, якщо говоримо про літаки, і, наприклад, вони потрібні, так? Обучення, як українське. Навчання. Навчання триває щонайменше рік, то виходячи математично просто з цього, можна сказати, що і весною наступно навряд чи ми досягнемо закінчення війни. Чи я права, чи ні? Ну, пригадайте, що війна триває на 6 місяців, 8 років. Так. І якщо навіть ми отак, дай Бог, ми зможемо вигнати основне угруповання ворога там хоча б до кордонів, які були до тих меж розмежування, які були в лютому, в січні цього року, протягом року, ну це буде дуже великий успіх. І можливо, в яких формах триватимуть бойові дії, мені хотілося б, звісно, якби Путін підписав капітуляцію там на Новий рік і все б пішло в політико-дипломатичне русло, але це навряд чи. І ще хочу сказати, що насправді наші партнери надають нам зброю не тільки от відбитись і віддати її назад. Бачення йде на перспективу. Власне кажучи, навіть наша перемога, яка зрештою відбудеться, не зупинить це джерело поставки нам озброєнь. І воно, я так думаю, обмежиться лише в той період, коли Європа, коли наші партнери побачать, що Україна озброєна достатньо для збереження своєї незалежності, територіальної цілісності і суверенітету. От на тому, тоді, можливо, ця, так скажемо, операція «Рамштайн» буде завершена. Хоча мені здається, що тоді буде інша вже операція за створення і формування європейської системи безпеки на кордоні з Росією чи тими державами, які її замістять, так скажуть. Іноді навіть кажуть, що Україна, яка переможе, ми в цьому впевнені, в цій війні військовим шляхом, саме українська армія, яка зараз переозброюється, перенавчається, вона і стане тією самою армією ЄС, про яку каже Борель і інше, що її не вистачає Євросоюзу, чи не так? Як вам ця думка? Ну, власне кажучи, по кількісним і якісним показникам, насправді, в Європі на зараз такої армії немає, як у нас. Я думаю, що далі ми будемо мати ще потужнішу армію. Безумовно, наші партнери спостерігають за ситуацією, яка відбувається. Вони
надшвидкими темпами розбудовують свої збройні сили. Це, по-перше, в першу чергу наші сусіди на Заході, які перебувають в зоні ризику номер один, але і за свої збройні сили беруться і дальні наші європейські партнери, які так, ну, чесно скажемо, останні 30 років спочивали на лаврах і думали, що і так пронесе. Так не пронесло. Треба бути готовим з такими сусідами, як Росія, як Китай, краще тримати порох сухий. І, до речі, я до експерта з глобальної саме безпеки. А як на вашу думку, запитання, як на вашу думку, зараз ці на Заході Європи, ну взагалі в Європі, чи є така єдність, консолідована позиція щодо того, що саме перемога України, саме зниження впливу Росії – це є синонім безпеки європейських країн? Ну, я думаю, що така консолідована думка існує. Знаєте, в мене сьогодні, здається, було повідомлення з Банкової про те, в яких парламентах європейських держав був запрошений або зголосився виступити президент України з лютого місяця. Тільки три держави Європи відмовили в таких виступах перед їхніми членами парламентам. Це Болгарія, Угорщина і Австрія. Власне кажучи, а всі інші були або були зацікавлені в такій інформації від українського президента. Тобто, ну, щонайменше левова частка Європи це розуміє і в тій чи іншій мірі підтримує. Ну, ступінь там підтримки цей може варіюватись, але розуміння ситуації, мені здається, існує в більшості європейських країн. Так скажемо. Саме те розуміння, що їх безпека – це перемога України, це тотожні поняття, так? Ну, дехто ще вважає, що їх безпека – це що Україна, яка обороняється, захищає їхню безпеку. Це розуміння є у всіх. Але, можливо, не у всіх ще є розуміння про те, що перемогою, розгромом Росії – це гарантія безпеки європейської на майбутнє. Не на 2-3 роки, чи там 3-7, як там вони зараз починають розраховувати, скільки вони протримаються, якщо після російсько-української війни, скільки триватиме ця пауза, 2-3 роки чи 5-7, на що нам розраховувати. Реально більшість розуміє, що стабільну і тривалу безпеку може забезпечити тільки приведення Росії до стану, коли вона не може загрожувати своїм сусідам. А на вашу думку, це який стан? Це розпад Росії в нинішньому вигляді чи що? Я не знаю, можливі різні варіанти, але, ну, на мою особисту думку, Росія є штучним утворенням. І, ну, це, по-перше, буде справедливо до народів, які її населяють. І це буде справедливо до її сусідів, тих, кого ця ж московська кліка намагалася також загнати в це стіло. Ну і це буде краще для Росії самої. Навіть можемо спостерігати на тому, як змінювалась думка у Білому домі.
спостерігати, як еволюціонує відношення до нас та до Росії під впливом, до речі, наших успіхів. Бо цей контрнаступ відразу на трьох напрямах, він же говорить про те, що Україна, вона вміє дивувати, бо навіть західні експерти, вони ж нам неспроста, як українською, неспроста, надають так повільно допомогу, бо вони трошки побоювання мають різні. А Україна навіть на повільну, дивлячись на повільну допомогу, на обмежені, дуже обмежені ресурси, контратакує з трьох напрямів. Це ж каже, що ми або хитрощі використовуємо, або якусь військову, як це, смікалку, так, військові, ми розумніше, що казати, як військо, з військового точки зору, ніж наші вороги, мені здається. І все це змінює думку в Білому домі. Як гадаєте, коли нарешті вони перестануть говорити, що ми не можемо, деякі думки такі вже є, а я кажу про офіційну позицію Білого дому, що ми маємо право наносити удари за 300 кілометрів і по території нашого ворога, бо це ж цілком міжнародне право, це підтверджує наше право наносити удари по Російській фашистській федерації і мати ракети дальністю 300 та більше кілометрів. Коли це відбудеться? От такий прогрес відбудеться. Ну, знаєте, не довіряти Україну, ні. Ми самі навчили Європу і світ, власне кажучи, наша остання 30-річня історія незалежності у нас свідчить про те, що Україна страшенно непередбачена, вона час від часу, це наша провина. І дивувати світ ми теж вміємо. Ми дивували світ вже багато разів, коли в нас не вірили, а наш народ, народ України, не держава України, а доводив світу право на своє існування. Власне кажучи, я думаю, ці такі факели нашої історії є такими важливими маркерами для сприйняття світом України. І ця війна також буде такою яскравою, хоч і трагічною, але дуже яскравою сторінкою нашої майбутньої історії. Всьому свій час. Власне кажучи, сьогодні спитати будь-якого європейського чи американського лідера, які і коли будуть умови переговорів Росії і України щодо миру, відповідь одна. Це має визначати президент України, коли і умови, на яких будуть визначатись умови мирних переговорів, має визначати президент України, ніхто інший. Не Росія, не Європа, а саме ми. Власне кажучи, так буде із нашою перемогою. Рано чи пізно всі будуть казати. Формат перемоги України над Росією має визначати саме президент України, саме Україна, а не хтось інший. Тобто наш суверенітет та наша суб'єктність, вони посилюються. Але я не почула відповідь, коли ж вони нам нададуть ці ракети 300 кілометрів і скажуть, стріляйте куди вважаєте за потрібне, це лише ваша справа. Може у нас з'являться з Києва такі ракети, чи десь ще у нас там є хороше місце, де такі є ракети. Не обов'язково їх привезуть з Вашингтона чи там з Берліна. Все колись буде. Тобто, на вашу думку, в нас зараз, оце я, до речі, маю сумнів, вже створюється якась оборонна промисловість, якої нам не вистачало всі ці роки? Я скажу так, що на днях генерал Кривонос виступав. Ну, він хоча й опозиційний, так вважається. Точніше, він владою вважається опозиційним політиком. Але він бойовий реальний генерал, який
курсі події на питання, чи є у нас сили і засоби, які можуть уразити Кримський міст, він сказав, так, у нас є і сили, і засоби для ураження Кримського моста. І він буде уражений тоді, коли відповідне рішення прийме Генеральний штаб Збройних сил України. Добре, будемо на це сподіватися. Дуже вам вдячна за цю класну розмову. Це був Павло Лакійчук, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія-21» і військовий експерт, якого я дуже поважаю, шаную, якому я дуже вдячна за цю розмову. Бувайте здорові і слава Україні! Героям слава! На все добре!